Привіт, дівчата і хлопці! Цей випуск називається «Пошук простих рішень». Простих рішень з камерою. Я відкладаю в бік новіші фотоапарати та дорожчі об'єктиви. Ми з'ясуємо, чи може вдовольнити наші творчі потреби простіше обладнання і наскільки воно актуальне. З вами Сергій Меркулов. Колись дивився інтерв'ю, де власника каналу з мільйонами переглядів розпитують, якою камерою фільмуєте, а той відповідає, що старим GoPro. Журналіст здивувався, а чому не новим, там же краща картинка. На що почув і мені це запам'яталося. Глядач нашого шоу довіряє простішій картинці без наворотів. Але це психологія, а у нас з вами про хард, залізо, скло і що з них можна витиснути. Юрій Обезюк пише в коментарях: помітив, що ви присіли на перші Олімпуси. Я на пентакси дивлюсь, з матрицями на магнітах. Антон Горбунов пише: Сергію, налаштував себе, що Canon 60D і 600D вистачить на весь залишок життя. Якийсь час хотів повнокадрову камеру, потім перегорів. Зрозуміло, до речі, відчуття знайоме. І продовжує Антон: достатньо моїх кропів. Що ж, мабуть, час зізнань. Тому, друзі, зізнаюся, що мені дуже кортить випробувати багато камер. І не так, щоб день покляцав, а потім корчити з себе експерта. А щоб з кожною попрацювати рік, два. Але подивіться, сива борода, лисина. Ви, мабуть, зрозумієте, що з віком та нашаруванням відповідальності за інших час утискається в точку. Цікаво простікашися мислями і увагою по всіх цікавих камерах. Але чи завжди є можливість така? Вчора спілкувався з колегою, який не знає, на якій камері якої системи зупинитися. Він фотографує і веде YouTube. Кажу: зрозумій, крайні відео на моєму каналі насправді про одне. Як взяти найпростішу камеру з елементарним об'єктивом, із простим та доступним світлом, і створити картинку. А потім вивести її в 4К. І щоб всім було так. З кадром так. Отакий маю спортивний інтерес. Психологічну розрядку. Щоразу вирішення маленької задачки по світлу, на бітність, на бітрейт, на оптичні рішення у спільний підсумок. Тому хотів би мати, зокрема, Canon 650D, аби нагадати всім, яким був YouTube колись. І що багатьох немолодих камер часто вистачить і понині. Для багатьох завдань. Вистачить Lumix GH3, Nikon D7000. На канал постійно приходять нові люди, яким доводиться розповідати одне й те саме. Я розповім, що ж мені подобається ця пісня. Минулий випуск, судячи з коментарів, сподобався багатьом. Ніхто не написав, що галіма картинка, різкості не вистачає, поганий об'єктив або що. Навпаки, хвалили, і це мене радує. Бо фільмував крізь копійчану, ширококутну насадку. Made in Japan. Canon Multi-Conversion Lens 46 мм. Для відеокамери. Старої! Замість того, щоб навмисне купувати дорогий ширококутний об'єктив, я застосував стару насадку для відеокамер Canon. Нинішні покоління забули, що таке ширококутні насадки і як з ними працювати. А я згадую про це на курсах. Бо у таких простих, елементарних оптичних рішень є, окрім певних обмежень, великі переваги.
А зараз я пропоную зазирнути на канал до Джеймса Морріса, який дістав із загашника свій улюблений Lumix GH2, легендарну гібридну камеру 2010 року і вирушив нею фільмувати вночі. У його відео, посилання на яке на повну версію розміщу під випуском, є щось дуже повчальне. Коли дивлюся YouTube, то обов'язково читаю коментарі під відео, оскільки ті пояснюють тонкощі, про які не задав автор. Коментарі – це свого роду допитливий колективний розум, що цікавиться деталями. Наприклад, багато хто з нас біжать купувати камери, де можна високо піднімати ISO. Або є два нативні ISO. Це така фішка маркетологів, які спершу кричали, що в нашої камери більше пікселів, а в нашої ще більше, а в нашої ще перебільше. Потім у пікселі награлись, побачили, що збільшувати їхню кількість на обмеженій площі сенсора можна нескінченно, аж допоки виникають проблеми. Тому якщо у 2016 році вкрупнуті камери тулили по 24 мегапікселі і більше, то сьогодні ці 24 мегапікселі для універсальних камер часто вже тулять у full frame, збільшуючи площу пікселя. Прожирний піксель під випуском. Нагадаю, що є спеціалізовані камери для фото і спеціалізовані, точніше, з ухилом у відео, де кількість пікселів грають важливу роль. Для фото їх можуть збільшити, наприклад, до 60 тисяч або ще вище, а для відео навпаки зменшити. Маркетинговою фішкою зробили і такий зручний інструмент, як ISO. Він і у вашій камері, і у вашому смартфоні. Це зручно, коли камера бачить за несприятливих світлових умов. А в житті ISO доводиться не так часто дерти до космічних величин. Як там у сучасних камер? ISO 52 тисячі, ISO 250 тисяч. Ми з вами використовуємо що? Світло. А світло дає що? Об'єм. А навіщо нам з вами картинка без об'єму, без контрастів світлотіньових? Тому навіть уночі ми шукаємо світліші або освітлені об'єкти, або об'єкти, які водночас є джерелами світла. Так от під відео Джеймса Морріса пише K-Lite. Круті кадри на Lumix GH2. Насправді нам не потрібно стільки світла, як вважають люди. Якщо ви фільмуєте чи фотографуєте місця з вуличним освітленням, часто може вистачити ISO 800, яке підтримують дуже багато немолодих камер. Мене зацікавила ця думка. Вікно в будинку напроти. ISO 200. Подивимось на вулицю. Для відтворення нічної вулиці, такої як вона є, ISO 1000 достатньо. І це ISO абсолютно приспокійно тягне фото-відеокамера 2010 року. Нічна вулиця ISO 3200. Починаємо опускати ISO. ISO 2500. Вулицю все ще добре видно. ISO 2000. ISO 1600. ISO 1250. І зараз картинка на екрані камери дуже схожа на ту, що я бачу неозброєним оком. ISO 1000. Оце справжня ніч у місті. Така, як вона є. А що зі студійною зйомкою?
При виборі камери насправді маємо два варіанти. Перший – заплатити дорожче або просто дуже дорого і взяти камеру про запас з розширеними значеннями ISO, які ми колись, можливо, використаємо. Не знаю, чи використаємо насправді, але приємно знати, що камера в принципі щось колись більше зможе. Якщо життя змусить. Якщо складуться умови, так, виникне необхідність. Така. Якщо. Другий варіант – надбати камеру під реальні потреби. Реальні потреби виникають тут і зараз. От колега веде YouTube канал, він має студійне світло. Як на вашу думку, чи треба йому дерти ISO, коли контрольоване студійне світло? Коли жанр у нього такий? Яку, підкажіть, камеру купити колезі? Достатню? Чи брати кредит на ту, що перевищить його потреби і може колись ті можливості, можливо, якщо щось знадобляться, а може ні. Ні, якщо не обмежений бюджет, то чом би і ні? А якщо обмежений? З яким ISO можна фільмувати у приміщенні, маючи лампочку, просту, демократичну, на 4 Вт. Зараз я бачу по екранчику, що на ISO 200 камера відчуває пересвіт. Оця частина миготить чорним. Піднімемо ISO до 400. ISO 400. Зараз нагадую собі персонажа з відомого фільму про Шерлока Холмса, який сигналізував у вікно світильничком. Добре. Піднімемо ISO 640. Мені здається, що світла у приміщенні цілком достатньо. Головне правильно розташувати це світло по відношенню до балакучої голови, до спікера. Для чистоти експерименту хай буде ISO 800. Я бачу, що ось тепер у мене тут і тут з'явився на шкірі пересвіт. Віддалимо джерело світла від шкіри. ISO 800. Цілком по зубах більшості камер 2010 року. І джерело світла, як ви бачите, не настільки до мене близько, щоб давати пересвіти шкіри, а досить далеко. Таким чином ми усвідомили, що маючи просте, демократичне, а головне контрольоване освітлення, ми запросто можемо фільмувати камерами, випущеними після 2010 року, які мають ISO від 200 до 800 у приміщенні. На вулиці, можливо, нам доведеться ISO дещо збільшити, але теж в межах доступного нашій не дуже молодій камері. Ні, якщо ми беремо ISO в камері, якій 16 років, і збільшуємо на пості ділянки зображення і роздивляємося в лупу на наявність артефактів у тінях, а от напишіть, будь ласка, під відео, ви справді оце зараз в телевізор, в монітор чи на екрані смартфону викликаєте лупу і роздивляєтеся ділянки зображень у збільшенні. От цієї миті ви справді роздивляєтеся от десь там в тінях, може, шуми. Давайте я вам збільшу. Ви оце роздивляєтеся? Звичайно,
Якщо ми з вами працюємо з хард-репортажкою, коли не можемо обирати умови зйомки, або не можемо створити їх, не можемо їх контролювати, тоді камера має бути гнучкою. Так, обов'язково сучасною і гнучкою. І знову таки, слово «сучасне» – це воно дуже відносно. Повно камер, яким 10 років, з цілком сучасними характеристиками. У нових камер абсолютно такі ж самі, там, і по тому ж значенню ISO. Ну, програмно там дещо допилені бувають там автофокус кращий, якщо це справді треба. Але точно потрібно мати сучасну камеру для кіно. Ну, справжнього кіно, як «Унесені за вітром», на які в кінотеатрах продали 285 мільйонів квитків, і які дивляться, оцю стрічку, мільйони дивляться понині. Хоча, стривайте, це ж стрічка 1939 року, то звідти там високі ISO. І які в ній глибокі контрасти, там багато інформації сховано в тінях. Але цей фільм продовжують дивитися вже скоро 90 років тому і не скаржаться на якість, не кажуть, галіме чорно-біле кіно, там все в кольорах. Так воно, знаєте, неоднозначно. А що ви думаєте з цього приводу? Дуже хотілося б знати. Тут звертаюся до вас з величезної цікавості. А я нагадаю, що з вами був Сергій Меркулов, і щиро дякую всім спонсорам, які долучилися до створення цього випуску. Завдяки вам я покрию при монтажі рахунки на електрику. Це допомагає жити нашому спільному майданчику для спілкування. Долучитися до спонсорства недорого, від однієї чашечки кави на місяць. А я всім зичу добра, творчого натхнення і разом вирішуємо наші творчі питання. До зустрічі!